За 21 рік незалежності України люди щоразу більше розчаровуються у політиках. Лише цілісність політичних команд, спрямовані на захист української держави, її економіки та, звісно, мови, зможуть відродити довіру до людей та прагнення творити Україну самостійно. Лідія Котеляк – впевнена у собі жінка, що намагається підкорити нову вершину, щоб стати народним депутатом, аби відродити українське село та національну економіку. Нещодавно громадський рух «Чесно» проводив депутатську люстрацію. Лідія Котеляк – одна з тих небагатьох політиків, котра його пройшла. Там вибирали за шістьома критеріями. В першу чергу і основний критерій – це був стабільність політичним партіям. І я хочу сказати, що дуже мало кандидатів депутати, власне, по 123-му окрузі, які були в одній єдиній партії. Беремо, наприклад, для прикладу, візьмемо Тараса Батенка, він поміняв 5-6 партій, візьмемо Ларису Федерів, вона також поміняла пару партій, і так решта кандидатів депутати. Я можу чесно, дивлячись в очі своїх виборцям, заявити, що я член партії «Батьківщини» з 2008 року, і ні разу, ні ніяких обставинах я не покидала партію. І в 2010 році, коли злочинна влада не допустила партію «Батьківщини» на місцеві вибори, а ми це знаємо, ми це пам'ятаємо, то я не кинула партію, не побігла у той час модні партії. Хоча були пропозиції першої швидку, знаєте, активних людей потребує кожна партія, я лишилася вірна своєму лідеру, лишилася вірна своєї партії. І я так думаю, не тільки я думаю, я вважаю, що, зважаючи на такі мої тверді моральні принципи, сьогодні я є єдиним узгодженим кандидатом від об'єднаної ОБСЄ і партії «Свобода». Також кандидатка у народні депутати по виборчому округу 123 закликала усіх мешканців Золочівщини, Миколаївщини, Перемишлянщини та Нового Роздолу прийти на вибори та виконати свій громадянський обов'язок. Звичайно, наш обов'язок, наш цілий обов'язок 28 жовтня прийти на вибори, тому що якщо ми прийдемо, наш голос продуть, це хоче влада. Сьогодні влада відчуває, що люди не вірять, що люди не вірять в те, що щось зміниться. І, можливо, не прийдуть, але ми повинні прийти, ми мусимо змінити Україну. Власне, від нашого голосу, від голосу кожного з нас буде залежати, в якій країні ми будемо жити, в якій країні будуть жити наші діти. Приїхав підтримати єдиного кандидата від опозиційних сил лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, який представив програму із своєї фракції. Із Золочівщини стрімко злетіли у пісенне небо і заясніли голоси гурту «Соколи» на весь український світ. Мар'яна Сич, Віктор Гончаров. Спеціально для Золочів.нет.